Друзі, слава Україні! Слава всім українцям! Слава Богу! Зараз такий відповідальний момент серед української еліти, правильно сказати, яка запроваджує на сьогоднішній день дійсний механізм керування державою, прозорий, відвертий. Я хочу сказати, що на фоні цієї еліти, яка сьогодні запроваджується, всі олігархічні проекти, всі олігархічні їхні намагання якісь щось себе запропонувати українському суспільству, просто марні, безкорисні, виглядають як просто непотріб, як звичайне лайно. Розумієте, наскільки еліта на сьогоднішній день української нації спроможня вирішувати свою долю, спроможня робити висновки, спроможня думати, мислити. Це саме головне. І я хочу сказати вам, друзі, що це початок будівництва вільної України. Це початок будівництва того часу, який для наших дітей стане дійсно важливим і історичним. Тому я повністю довіряю Конгресу, як громадянин України, Заболотній Юрій Миколаївич, повністю довіряю Конгресу, конгресменам, також і наступним конгресменам, і взагалі такому запровадженню, механізму, як Конгрес в Україні. Я повністю зневірений в цієї так званої Верховної Раді, як її назвав там, це Кремль нам запроваджував це все. Я повністю не довіряю, я не визнаю цих людей посадовцями, депутатами, вирішувальниками, чи як вони, нашої долі. Це є просто ганебні діти мажорів, і це є люди, які зганьбили націю, зганьбили себе. І всі подібні олігархату, люди, які бачать лише користь, вони змагаються за це, тримаються не тих, якого просять, пропонують, запрошують. Люди штовхають, а саме тих, хто лізе до цієї кормушки, це є ознака людей, які дійсно від Верховної Ради, того мислення, це севдеповського мислення, комуняцького мислення. А ті люди, яких штовхають, яких бачать, яким довіряють українці, це є дійсно виконавчий орган. Тому я повністю підтримую нову процедуру в Україні як Конгрес, від Конгресу до Конгресу. Повністю довіряю тим людям, які на сьогоднішній день переживають за Україну, які дійсно не з однобоку дивляться, які дійсно роблять висновки на сьогоднішній день. Я не хочу нікого ображати, я не хочу нікого якби принижувати. Я просто хочу, як український громадянин і українець, як громадянин України, щоб в Україні поважали правду. Поважали правду, не ставили її в рамки якогось часу, коли їй потрібно звучати, чи коли їй не потрібно. Я хочу, як ти ззаді, дві трембіти, щоб вони неперестанно сповіщали правду в Україні. Щоб вони неперестанно в Україні в день і ночь казали правду і вчили всіх дітей казати правду, не залежачи від ситуації, яка біля них, вокруг них, незалежно від цього. І саме це є ознака незалежного громадянина України, який не боїться казати правду, те, що бачить, і робити свій вибір чітко так, як він його робить, а не так, як вимушено він має зробити, тому що ситуація така, преференції, тому подібне, і все цей лайно іде в цю Верховну Раду, доєднюється до цієї Верховної Ради, думки про неї сьогодні в Україні. А вільно
як конгресмен, як українець, як громадянин України, як вільний казах. Тому слава Богу, друзі, слава Україні, слава всім падшим героям, які поклали свою душу, тіло за Україну, не на словах, які сьогодні, кров яких омиває наші душі на сьогоднішній день, мізки і всю Україну від всякого бруду, лайна, брехні і відкриває нам очі на сьогоднішній день. Тому ми переможемо обов'язково. Я хочу призвати всіх хлопців шикуватися, мобілізуватися в лави Української національної народної армії. Не в армію Севдепії, Ригав, вбивць української нації, які сьогодні називаються генералами України, там, или як там, а що ці товариші не називались, і не ділили з нас дебілів. Я хочу зазивати вас сьогодні мобілізуватися в лави Української національної народної армії, яка має право казати правду, яка має право висловлювати свою думку незалежно. І конгресмени, як конгрес, має право ставити оцінку і комісію вірно розсматривати, розглядати цю правду і робити вірний висновок, який не зганьбить нашу націю і не зганьбить нашу Україну. Слава Україні, друзі!